У нас представлені документи за першу половину 19 століття, безумовно, за другу половину 19 століття. Але чому я їх розділяю? Тому що різне виборче законодавство. Лариса Левченко каже, в першій половині 19 століття обирала шестигласна дума і відповідні до неї органи – міщанська управа, реміснича тощо. Однак тоді голосували, опираючись на статки. Існував виборчий ценз, дуже високий. Це на капітал або на майно, яким володіла людина. І якщо людина не досягала, не мала такого капіталу, вона не могла брати участь у виборах. Кількість виборців на декілька десятків тисяч населення Миколаєва на початку та всередині 18 століття сягала близько 200. Однак законодавство змінилось після Кримської війни. Відмінили кріпосне право, а разом з тим і ценз. У 1870 році було запроваджене так зване городове положення Олександра II. У нас в Миколаєві вводиться в 1872 році, коли оцей майновий ценз, він був замінений податковим. Якщо людина сплачувала податки, то вона могла брати участь у виборах. Дума, відповідно, також перестала бути шестигласною, а її виконавчим органом вперше стала міська управа, аналог виконкому Миколаївської міської ради. Після цих змін почали голосувати і представники національних меншин – євреї. Так було до 1892 року. В народі йшов спротив і врешті-решт імператором було прийнято рішення, що треба сформувати щось таке на кшталт парламенту. І цим парламентом стає так звана Государственна дума, яка витримала 4 скликання. І вибори до цієї Державної думи, вони, їх можна було б вважати найбільш демократичними, якби уряд не переслідував мету сформувати такий парламент, яким потрібно. Найбільш демократичні вибори того часу відбулись в Миколаєві в 1917 році, каже Лариса Левченко. Тоді на посаду міського голови був обраний інженер Володимир Поліявтович Костенко, а в Думі були сформовані різні фракції. Поступово переходимо до радянського періоду. Документи, які у нас зберігаються, безумовно, це велика кількість документів по вибори до сільських рад, до міської ради, але разом з ними зберігаються такі документи, як відібрання у людини її права брати участь у виборах, скасування її виборчого права. У кого відбиралося це право? Це право відбиралося у тих людей, які працювали на різних державних посадах, служили в царській армії. Комусь це право поновлювали, але до більшості людей з цього списку за часів Сталіна застосовувались репресії. Знакові вибори відбулись після війни 1947 року. Тоді зафіксували найвищу явку виборців. Явка на виборчій дільниці була майже 100%. І майже 100% люди голосували за блок комуністів і безпартійних. Адже вибору фактично не було, тому так і голосували. Вся документація з виборів президента та референдумів часів сучасної України також зберігається в обласному архіві, в тому числі документація з виборів міських та сільських голів Миколаївщини. Галина Пікуль вже 15 років займається темою виборів в архіві. Каже, окрім документального фонду, зберігає також світлини та агітаційні матеріали. У нас окремі фонди. У нас окремі фонди є по виборам, але була нам рекомендація від вищостоящої організації зробити колекції і в цій колекції носити всілякі документи. Зокрема, ми приймаємо на 5 років бюлетені, списки виборців, контрольні талони, невикористані бюлетені тощо. Це ми 5 років зберігаємо. Робимо акт на знищення і знищуємо. Решта документів, протоколи засідань окружної комісії, підсумковий протокол, протоколи ДВК, а також документи фінансової звітності зберігатимуться довгостроково. Катерина Балєєва, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.